працюю. Я зараз звертаюсь до своїх побратимів. Хлопці, де ми? 3 числа нас поставили усіх на коліна. А ми мошки стоїмо, блядь, і жуємо соплі. Чому? Завтра нас потерошки всіх перебьють. Чому ми мовчим? Де наша Дмитрий? Адекватно. Ізраїль за одного солдата піднімає самолоти, армію. Ідіть на виручку! А ви? Почому мовчимо? Хлопці, задумайтесь! Слава Україні! Героям слава! Протестні акції проти побиття! Це саме те, що я казав, це не пропустіть, будь ласка, зробіть прохід, щоб люди пройшли, ті, які квіти поклали, будь ласка. До речі, всі, хто прийшов квіти покласти, якщо може хто хоче сказати слово, будь ласка, можемо дати мікрофон. Зараз не прийдуть люди. Дякуємо за вашу громадянську позицію, дякую, що прийшли і поклали квіти. Тільки що Семенихін сказав, що Левченко знаходиться в лікарні і зараз йому будуть робити операцію на обличчі, його дуже сильно побили. Це десь було на якомусь будівництві. Люди, це парк Шевченка. Зараз людей тут все більше і більше. Але збільшується разом з тим, голосніше! Я хочу прочитати, вірш Шевченка. Поговорить багато чого, а самого Шевченка не чути. Я колишній політв'язень. Мене звати Василь Васієнко. Шевченко теж був. Шевченко теж був політв'язень. Він якось написав так. Згадайте, братія моя, подайте лихо не верталось. Як вигам Несенька і я із завишовки вибирали. І певно думали, коли нам раду духу за розмову, коли ми зійдемося знову на цій зубоженій землі. Ніколи, братія, ніколи з Дніпра у кухні пліво. Розійдемося, знесемо степи в ліси свою недолю. Повіряємося трохи. Всі наші активісти. Я вас вітаю, пані. Вітаю, да. Вітаю, да. Дякую вам. Любітеся, противої. Можете сказати. Можна я вас обніму? В прямому ефірі. А потім ми вже поговоримо. Я дуже рада вас бачити. Немає нашої дівчини? Дякуємо за чудові вірші, за чудовий вірш. Я підійду, так, так. Дякуємо за те, все, що ви зробили і робите задля України. Ви є прикладом. Прикладом для наслідування і водночас прикладом для того, щоб не треба так чинити, а треба все ж таки боротися. Боротися, не покладаючи рук. Товариство, є ще кілька людей, які хочуть виступити. Но тим менше з тим хочу резюмувати і, скажімо так, заакцентувати вашу увагу на тому, що вже, яка година у нас, вже 15 на 11, і пана президента досі немає. Це означає тільки одне, що він злякався. Злякався і забоявся прийти сюди і поговорити з людьми. Ганьба! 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 Товариство, після того,
тут би було мільйон народу. Ті козаки б Україні. Проходьте, будь ласка, да, проходьте, пропускайте. Товариство, після того, як я був вимушений піти наприкінці літка того року пішою ходою до міста Києва, як міський голова, за тим, що мене делегувала громада поспілкуватися з президентом, дуже активно парахаботи, дуже активно оці всі інтернет-ресурси банкові почали створювати різні фейки, різні чутки особисто про мене. Зараз більше того, я хочу сказати, що дитина моя, моя дитина, син мій старший, навіть на нього зараз там створюють, а він має 7 років, навіть на нього створюють різні фейки і різні гадості в інтернеті пишуть. Немає нічого в них святого. Знаєте, місто Конотоп зараз потерпає від того, що ця бандитська влада хоче отримати контроль на місцях над відділами, над державними відділами реєстру виборців на місцях. Це якраз та структура, яка є в структурі кожної міської ради і кожної районної адміністрації, яка безпосередньо веде облік реєстру всіх виборців. Якраз місцеві органи влади, вони можуть впливати на перебіг виборчої кампанії, перебіг самого голосування і безпосередньо на підрахунок голосів. Зараз Банкова йде чітка команда по місцевих органах самоврядування, де є міські голови або де є місцеві ради, які не підконтрольні Банкові, проти них відкривається ціла купа кримінальних справ. До речі, зауважу, що трошки більше півроку назад я в себе в кімнаті навіть над своїм ліжком відеокамеру знайшов. Тобто їм цікаво навіть з ким сплю, але одразу хочу сказати, що їм не пощастить так, їм пощастило їм з Дешком. Не цікаво тільки дівчата. Тому хіба що тільки дівчата побачити зможуть. От, ну це так, щоб, знаєте, трошки вам підняти настрій. Ну це правда. Їх цікавить навіть це. Більше того вам скажу. Зараз активно розповсюджується різна фейкова інформація про нібито там, що хто десь кудись поїхав, хто з кимось побачився, поговорив. Це все і неправда. Кожна людина, яка починає зараз говорити правду, проти неї одразу в інтернеті ціле полчище парахаботу. Зокрема, в моєму рідному місті Конотопі є кілька фракцій, природженців партії регіонів, таких як «Воля народу», «Рідне місто», «Народна партія». Наш край нема в Кантовській міській раді, слава Богу.